панове поліцейські! Бажаю здоров'я! Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, вірно служити українському народові! Героям слава! Осана сонці! Я об этом говорю сьогодні. Большинство из них из батальона Полтава. Це нова філософія. Я хотів би... Всієї української громади неупереджене розслідування є фактом того, що суспільство, прокуратура і новий генеральний прокурор так само є деполітизовані, неупереджені професійні... Нашій полтавській поліції учасники антитерористичної операції. Охоронних органів для поліцейських, для учасників антитерористичної операції адміністрації. Тому я вас хочу привітати і прошу, щоб голова... Спасибо. Вот это сердце. Спасибо.